Доброго дня. Щодо останнього. Украина президенті növbəti дәфә видео мүрәҗәт paylaşıb. О paylaşımında Русия hərbiçilərinə мүрәҗәт edərək silahı yerə qoymağı və evə qayıtmağı təklif edib. O deyib ki, biz evdəyik, torpağımızı, övladlarımızı, ailəmizi müdafiə edirik. Qələbəmizə qədər heç bir silahı yerə qoymayacağıq. Доброго дня. Ще до останнього. Дитячої провокації ще я не мав пропоную скласти зброю. Я можу пропонувати скласти зброю тільки військовим Російської Федерації і повертатись додому. А ми вже вдома, ми захищаємо свою землю, своїх дітей, свої сім'ї. Так що ніяку зброю ми складати не збираємось до нашої перемоги.